В разі повторного наступу не дадуть російським окупантам навіть дійти до Чернігова. Командувач військ ОК «Північ» генерал-майор Віктор Ніколюк перевірив обстановку на кордоні Чернігівщини із територією російського агресора. Запевняє, на Сіверському напрямку наші захисники та захисниці готові до будь-якого розвитку подій і в разі чого дадуть достойну відсіч ворогу. На даний час ситуація контрольована. Звичайно, ми передбачаємо будь-який варіант розвитку подій, але в той же час, як ви бачите, саме тримаємо під контролем. Перевіривши свої підрозділи, я впевнений, що ми готові до натиску ворога, ми стримуємо його. І як захистили Чернігів раніше, так наразі захистимо. А по-простому не дамо ворогу навіть дійти до Чернігова. Слава Україні! Героям слава!